На центральному залізничному вокзалі Києва людно. Під музичний супровід Олега Скрипки наш потяг відправляється. Ні, це не сон. Ми їдемо на потязі до перемоги у Херсон. З обласним центром, який був в окупації понад 8 місяців, відновлюють залізничне сполучення. Тож вирушаємо у мирне місто мирних людей. Першим рейсом до Херсона сьогодні їдуть близько 200 пасажирів, які придбали квиток до перемоги. Уся виручка від продажу піде на закупівлю транспорту, який допоможе сполучати деокуповані населені пункти з найближчими залізничними вузлами. Навіть попри те, що у місті лунають вибухи і скрізь під ногами небезпечні предмети, люди повертаються до своїх домівок, за якими дуже скучили. Я біжав з Херсона. Біжав, тому що прийшли такі обстоятельства, коли потрібно було біжати, тому що кожен день це було вже смерті подобно. Цей момент, коли поїде перший потяг, коли Херсон звільнять, ви чекали? Плакати хочеться. Звичайно, чекав. Після 11.11, ну то було, ну я не знаю, ну я чесно, я плакав, коли Укрзалізниця така каже, що ось буде потяг. Я такий, о, концерт, і так, замовити квиток. Живу я в Києві, але душа моя там, я з півдня, і кавунчики херсонські нічого не проміняє. 11 годин у дорозі, і наш потяг прибуває до пункту призначення. Ми вже під'їжджаємо до Херсону, ось якраз славнозвісна Чорнобаївка, де рашисти добряче отримували по зубах від наших ЗСУ. А ось так нас зустрічають люди, звільнені від російської окупації. Ось, клас. І ось нарешті Херсонський вокзал. Слава Україні! Слава нації! Це перший потяг і Херсон. Сподіваюся, що так само швидко буде відновлено і дорожне сполучення, так само з'являться нові потяги до інших міст України, так само, як ми робили в усіх регіонах України, які ми звільняли, наші військові звільняли за останні дні, місяці, тижні. Перших пасажирів із Києва на пероні зустрів Коля Серга, ведучий та шоумен, який зараз служить у ЗСУ. Життя повертається до Херсону, справжнє життя, кольори. Я дуже радію, я дуже чекав цього моменту, я розказував вірш. Коли закінчиться цей страшний сон, і знову розквітне Херсон. І люди, красиві та добрі люди, тоді запанують у ньому. Сполучення відновили дуже швидко, навіть попри те, що на шляху до Херсона внаслідок бойових дій було майже 60 пошкоджень залізничної інфраструктури. Дуже великий обсяг інфраструктури зруйновано. І не тільки ця колія Херсон-Миколаїв. Побиті мости зруйновані, якщо ви знаєте, і колії зруйновані майже кілометрами. Загалом Херсон потроху оговтується від руського міра, але тут і досі небезпечно. Окупанти залишили після себе чимало вибухових сюрпризів. Зокрема, відступаючи, замінували колії. Серед працівників залізниці вже є жертви. З міста Вознесенська така сама бригада їхала, і їхній мост відірвався на міні біля села Посадпокровське. Якраз бригада їхала для відновлення колії. І такі випадки бувають. В обласній військовій адміністрації радять людям не поспішати повертатися у звільнені населені пункти Херсонщини, аби не наражати себе на небезпеку. Приїхати сюди ще буде час, тим більше, що тепер сюди з Києва ходить пасажирський потяг. Із вільного Херсона Михайло Манелюк, Максим Чеблін, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».